Сили оборони змусили російські війська відтягнути вогневі позиції з частини Кінбурнської коси. Подробиці далі. У Миколаївській обласній раді обрали першого заступника голови. Перевірки Миколаївгазу. У Миколаєві зробили рейд проти незаконних врізок. На Миколаївщині з напрямку окупованої Кінбурнської коси протягом 15 березня російські війська не обстрілювали Очаків та сусідні з містом громади. Це пов'язано з тим, що сили оборони змусили війська Російської Федерації відтягнути вогневі позиції з тієї частини коси, звідки вони могли завдавати ударів. Про це повідомила керівниця прес-центру Сил оборони та охорони оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Станом на 16 березня до шпиля Кінбурнської коси російські війська не можуть підтягнути нове озброєння, зокрема і через штурмову погоду. Наталія Гуменюк говорить, чергові удари можливі, бо російські війська можуть повернутися на ті позиції, з яких здатні обстрілювати Очаків. Депутати обрали першого заступника голови облради. Це сталося під час чергової сесії Миколаївської обласної ради, яка вперше від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну відбулась офлайн. Посаду отримав депутат від фракції «Слуга народу» Антон Табунщик. Присутні були 43 депутати. Основне питання – обрання першого заступника голови облради. Відповідно до законодавства, кандидатуру Антона Табунщика подала голова облради Ганна Замазєєва. Процедуру організували шляхом таємного голосування. За проголосував 41 депутат. Про першочергові плани Антон Табунщик розповів журналістам Суспільного телефоном. Ну, саме нагальне питання – це відбудова області, що і тих районів, що найбільше постраждали або були деокуповані. Це першочергово. Таких питань дуже багато, і з ними треба працювати. Розповідати на публічно, які плани і що будемо робити, подальші кроки, можемо тільки дуже обмежено, тому що військові радять все ж таки стримуватися в інформаційному полі. Друге питання порядку денного – складання повноважень голови облради Ганни Замазєєвої. 36 депутатів підтримали її відставку. Нагадаємо, 10 березня 2023 року Ганну Замазєєву призначили на посаду до Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження України. Впродовж 9 місяців від початку повномасштабної війни біля селища Любомирівка велися активні бойові дії, говорить Олег Пилипенко, голова Шевченківської об'єднаної територіальної громади. Окупанти щоденно обстрілювали територію та залишили по собі велику кількість боєприпасів та снарядів. Дуже багато залишків нерозірваних боєприпасів, дуже багато в позиціях росіян було покинутих боєприпасів, дуже багато мінної небезпеки. Дуже багато мін вже пролежало, коли їх взвели, вони пролежали рік. От уявіть собі, невідомо, як вона зреагує, якщо там навіть поряд буде хтось стояти, не кажучи вже про те, що хтось буде її переносити з поля. В нас зафіксовано за останні 10 днів 5 випадків, коли цивільні люди зіткнулися з вибухонебезпечними предметами і отримали поранення, і одна людина загинула. Найбільша кількість таких випадків – це біля населеного пункту Любомирівка, тому, звичайно, що зараз там зосереджуються основні сили і засоби наших ДСНСників, вибухотехніків. Вчора і сьогодні відпрацьовують цю територію. 10 березня в Любомирівці місцева жителька в своєму дворі натрапила на вибухонебезпечний предмет та отримала поранення, говорить староста Наталія Чепик. Жінка підірвалася в себе на подвір'ї, вона копала грядку і підірвалася. Підірвалася на гранаті, вила попали в чеку. Вона зараз знаходиться в Миколаєві в лікарні. Станом на 15 березня жінка перебуває у лікарні в стабільному стані, розповідає чоловік Олесі. На ворожу міну вона натрапила під час роботи в саду. Територію будинку подружжя сапери обстежують вже вчетверте. Зробили все, що могли, так що в хорошому стані. Приїжджали і зараз приїдуть. Ось. Підірвалася вон ямка, де копала, бачите? Це вже ДСНС у мене третій раз або четвертий.
12 березня в Любомирівці біля подвір'я будинку свого товариша підірвався 13-річний хлопець, розповідає депутатка Шевченківської громади Валентина Кондратєва. Зараз хлопчик перебуває в обласній дитячій лікарні у важкому стані, говорить жінка. Вона щодня навідується до нього. У нього одна нога рвана рана і перелом ноги, так як мені сказали, інша нога також там як рвані рани і дуже сильна рана живота частини, брюшної частини, дуже сильно пошкоджені внутрішні органи, дуже сильно. І про те, щоб якісь прогнози робити, лікарі нам не говорять, просто налаштовують на те, що роблять все можливе. Приїхав, як мені мама сказала, приїхав на вихідні до товариша. Територію селища Любомирівка неодноразово обстежували працівники ДСНС Миколаївської області, говорить староста села Наталія. Утім, кожного дня вибухотехніки продовжують приїжджати на виклики місцевих жителів. У нас підриваються люди, тому що на нашій території йшли активні бойові дії. Сапери до нас приїжджають регулярно і по визову, і так приїжджають. Дуже багато вибухонебезпечних предметів. Знаходяться в землі, де не видно. ДСНС також проводить лекції і серед населення, і серед дітей про небезпечність, щоб люди були осторожні. 14 березня група піротехніків приїхала до Любомирівки за заявками місцевих та ліквідувала 4 ворожі боєприпаси, говорить працівник ДСНС Володимир Бузов. В даний момент ми працюємо Любомирівка, виявлення ВНП у місцевого населення, касетні елементи, які були случаї, які взривалися і діти, і мужчини, і жінки. Сьогодні було уничтожено електричним способом 2 КБ і 2 НУСа. Вони були уничтожені. Цю неділю, мабуть, будемо працювати в Любомирівці і в Новопетровці. Поки ми не закроємо повністю територію на виявлення ВНП. Часто їздимо. В даний момент зараз, по крайній мірі, отрабатуємо заявки, які відбуваються з села. І от ми приїжджаємо, більшість у нас виходить обслідування території на взривоопасні, тому що діти більшість є. Є пожилі люди, які бояться копати огороди і тому подобне, тому що після підривів люди бояться навіть приходити к мусору. Станом на 15 березня в Любомирівці проживає 132 людини, говорить Олег Пилипенко. Люди повертаються до своїх домівок та розпочинають весняні роботи. Голова громади закликає жителів не підходити та не торкатися підозрілих предметів. Одразу ж повідомляти про виявлення боєприпасів та очікувати на приїзд вибухотехніків. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Фахівець відкручує фланець на трубі, яку перерізали. Бовти покрила іржа. Молоток, шпилька, напарник. І за 5 хвилин роботи металевий елемент знято. Робітники запускають в трубу спеціальну камеру. Осматриваємо шви, состояние газопровода на коррозію, на повреждения. Мы сейчас опускаем его до врезки в основную магистраль. Проходит сейчас до угла поворота, потом мы должны пройти угол поворота, посмотреть, что творится в основной трубе. Сейчас мы видим состояние трубы, удовлетворительное, скажем. Значительных повреждений мы не видим. Вот место врезки со основной трубы. Это мы видим окалину, то есть остаточные фракции сварки. Дальше мы уже не войдем, потому что она находится параллельно этой трубе. Процедура займає 10-15 хвилин, говорить майстер Андрій Решняк. Зараз обслідують відрізаний газопровід. Андрій розповідає, як обстежують заживлені мережі. Провод
Ну, мы видим, что газопровод подключен к абонентам, и во дворе находится несколько абонентов. Перед этим мы должны повесить объявление, предупредить людей за несколько дней, что будут проводиться ремонтные работы, чтобы все приборы были перекрыты, по возможности, чтобы кто-то находился дома. То есть мы отключаем газ, разбираем газопровод, проверяем его, в дальнейшем собираем его и потом обходим по квартирно дома, производим пуск на латку, проверяем технику безопасности и, соответственно, люди уже все з газу. Рідше використовуються і інші методи дослідження мереж. Для того, щоб виявити пошкодження на мережах, виявити витоки газу, наші бригади використовують сучасні технології. Це і лазерні детектори, які дозволяють нам відслідковувати стан газопроводів та витоків дистанційно, не заходячи на територію домоволодінь. На цій локації врізок або критичних дефектів на мережі не виявили. Встановили шайбу, нові бовти перевірили на герметичність. За день, каже Андрій Рашняк, бригада досліджує до 10 адрес. Фіксованого покарання газівники називають це донарахуванням. За самовільне підключення немає. Все залежить від кількості приладів, об'єму споживання газу та інших факторів, розповіла Ірина Крісанова. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаїв. 30% культурних об'єктів Миколаєва зазнали пошкоджень через обстріли російських військових. В закладах вибиті вікна, зруйновані фасади. Деякі не підлягають відновленню. Про це під час брифінгу сказав начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров. Окремо хочу зупинитись на бібліотеці філії номер 17. Це Балабановка. Вона була зруйнована майже повністю після прямого влучення ракети в будівлю. І сьогодні ця бібліотека вже не працює, і найближчим часом вона працювати, на жаль, не зможе. Найбільш велике руйнування, ви знаєте, це міський палац культури «Корабельний». Він був зруйнований в липні минулого року. Не залишилось майже всього глядацької зали. Головна будівля, фасадна будівля теж зазнала суттєвих таких руйнувань і, можливо, після закінчення війни воно буде не тільки реконструйовано, а повністю знесено і побудовано новий палац культури. І навіть вже італійськими архітекторами було зроблено такий переддизайн того, що там може бути. У Миколаєві з 1 квітня 2023 року планують відкрити для відвідувачів дитяче містечко Казка. Станом на 16 березня триває процес реорганізації установи шляхом приєднання її до Миколаївського міського палацу культури та урочистих подій. Відкриється чи вона просто як парк міський, або відкриється вже з атракціонами, це ми вже будемо знати наприкінці березня. Тому що зараз працюють над тим, щоб в рамках законодавства дати можливість підприємцю працювати на цій території.